Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні громадяни, останні тижні увага в світі прикута до зустрічі президента США Трампа з лідерами агресивних реваншистських режимів, що підривають міжнародний мир та прагнуть перегляду світового порядку, президентом Росії Путіним і північнокорейським диктатором Кім Чен Іном. Зустрічі у Хельсінкі та Сінгапурі по-різному, але мають надважливе значення для України та містять як певні надії, так і великі ризики. Сінгапурська зустріч 12 червня, присвячена проблемі непоширення ядерної зброї у світі, дала деяку надію на ядерне роззброєння на Корейському півострові. Хоч і завершилася без конкретних планів та строків, і засвідчила, що цей процес буде непростим і довгим. Радикальна партія Олега Ляшка заявляє, що проблема розповсюдження ядерної зброї на планеті не може бути вирішена без врахування уроків ядерного роззброєння України та виконання зобов'язань та гарантій, наданих свого часу нашій країні. Команда Олега Ляшка – єдина політична сила в Україні, яка постійно і невтомно наголошує на усіх міжнародних форумах і переговорах на необхідності вироблення і застосування конкретних механізмів виконання гарантій України за Будапештським меморандумом. А президенту України слід не плакатися на весь світ та закликати інших вчитися на наших помилках, а боротися і витискати максимум з того, що маємо. Тим паче, що Будапештський меморандум – єдиний міжнародно-правовий документ за усю історію незалежної України, що був підписаний президентом США. І в цьому також його значимість та сила. Тож ядерне роззброєння у світі безсумнівно вимагає врахування законних прав та інтересів України. Ще більше тримає у напрузі міжнародну спільноту майбутня зустріч президентів США та Росії в Хельсінкі 16 липня. Путін маніакально бачить російсько-американський саміт як перший крок до нового розподілу світу в стилі Ялти-2. Як крок до імперського реваншу Росії, в якому немає місця незалежній Україні. Радикальна партія Олега Ляшка застерігає президента США від необачних поступок путінському шантажу. Спроба умиротворення Путіна – це дорога у прірву. Світ, в якому пануватиме право сильного, а не сила права, приречений на сповзання у нову європейську та глобальну війну. Українці ніколи не погодяться на вирішення міжнародних проблем за наш рахунок. Відновити мир, міжнародне право і порядок в Україні і світі та зберегти їх для наступних поколінь – це обов'язок відповідальних світових лідерів. Саме до цього ми закликаємо президента Трампа.